Графічну анімацію з петриківським розписом будуть демонструвати протягом 7 днів у сквері героїв у Дніпрі. Відеоінсталяцію створили на честь 5-ї річниці включення Петриківки до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Динамічна картинка, зображена на спеціальних панелях, складається з малюнків художників Дніпропетровщини та зимових орнаментів. Крім того, для відвідувачів скверу весь тиждень працюватимуть студенти театрального коледжу та аніматори. Наша Петриківка – це надзвичайне мистецтво, котрим залюбки займаються як діти, так і дорослі. І в нас є можливість зараз у сучасному форматі довести до усіх мешканців Дніпропетровської області, що петриківський розпис – це дуже цікаво і може бути дуже мальовничо та показово.